30 березня у манежі стадіону «Юність» відбулась перша ДЮСШ «Олімп» з важкої атлетики серед юнаків та дівчат до 13, 15, 17 років. Давай. Держи поясницу. За голову. Держи. В змаганнях взяли участь 34 спортсмени – з міста Олександрівка, Кіровоградської області, з Черкас та Сміли. Змагання відбулись завдяки героїчній боротьбі Збройних сил України за свободу та незалежність нашої держави та на честь полеглого героя Євгена Саражі – бійця батальйону «Вовки да Вінчі». Свого часу він також пройшов вишкіл в секції важкої атлетики ДЮСШ «Олімп» у тренера Сергія Баєва. Свячені в пам'яті Євгена Саражі – воїна, людини, чоловіка, і загинув, захищаючи гідність нашої держави, незалежність її. Багато прикладав зусиль для того, щоб в Смілі був спорт. Сам був спортсменом прекрасно, виращував прекрасних дітей, теж спортсменів, які займають тхвандо. Багато зробив, щоб цей зал існував в такому вигляді, як він є. Багато прикладав зусиль. Помагав чим тільки, як ці люди, які зараз стоять, зараз допомагають, звертаюся до них. Жодного разу не відмовили, щоб ви мали змогу гарно займатися, отримали гарні подарунки. Слава Україні! Героям слава! Хочу привітати всіх учасників змагань, гостів цих змагань. Хочу побажати вам досягнути як найвищих результатів. Сьогодні ви вже показали свої досягнення. Спорт – це досить така річ у житті, яка не лише досягнення якихось результатів, тобто підняття в вашій ситуації ваги, але це і розвиток духовний. Тобто ви будете йти до своєї мети і постійно досягати не лише в спорті, а й у житті. Ну що ще сказати, хочу подякувати все ж таки Збройним силам України, завдяки яким ми можемо зараз знаходитись тут, проводити ці змагання. Ну і всім бажаю успіху. Важка атлетика в нас в спортивній школі з глибокими традиціями. Стараємося їх підтримувати, частіше проводити, бо як ми знаємо, в здоровому тілі здоровий дух. О, і тільки так ми можемо подолати емоційну нагрузку, тільки фізичну нагрузку. Тому дозвольте побажати всім успіхів. Всім здоров'я, ну, і мирного неба над ним. Змагання з важкої атлетики серед юнаків та дівчат відбулись на високому організаційному та професійному рівні. Завдяки злагодженій роботі та понад 60-річним традиціям важкої атлетики в місті Сміла. Організатори подякували за підтримку всім небайдужим до спорту людям, які в ці складні часи підтримували дітей своєю увагою та спонсорськими подарунками, допомагають закуповувати форму. Почесні гості змагань взяли участь у нагородженні чемпіонів та призерів грамотами і медалями. В кожній віковій категорії був визначений абсолютний чемпіон.